Символічно у день боротьби з ВІЛ та СНІДом у Дніпрі свої двері відчинив оновлений центр денного перебування для ВІЛ-інфікованої молоді. До 35 років вони можуть отримати соціальні послуги від кваліфікованих спеціалістів – педагогів, соціальних фахівців, практичних психологів та медиків. Головне, тут допомагають дітям усвідомити та прийняти свій статус. Ми допомагаємо дітям усвідомити, що це не вирок, що з цим потрібно жити. І вчимо, як з цим жити, що можна бути здоровим і можна бути щасливим. І виростити так, щоб адаптуватися з цим діагнозом до нашого життя. Центр денного перебування працює у Дніпрі вже 13 років. За цей час, кажуть співробітники, надали майже 1000 різних соціальних послуг та виховали ціле покоління дітей, що адаптувалися до життя. Однак заклад вже давно потребував розширення та капремонту. Тепер на 200 квадратних метрів колишнього підвального приміщення знаходиться ще кабінет психолога та кімната психоемоційного розвантаження. Ремонт був дуже необхідний, тому що дуже тісно було працювати. Це відчувалося, особливо під час свят, коли приходить дуже велика кількість дітей та батьків, і навіть ми не мали змоги їх усіх розмістити от в цьому приміщенні. Про центр недужі можуть дізнатися більше в 21-й інфекційній лікарні, адже саме тут всі ВІЛ-інфіковані діти стоять на обліку та проходять лікування. У департаменті соцполітики Дніпровської міськради кажуть, оновлене приміщення центру дасть змогу одночасно приймати більшу кількість дітей та допомагати їм адаптуватися. Це дуже великий крок в розвиток саме цього закладу. І ми будемо намагатися привернути не тільки увагу громадських організацій, але і пересічного громадянина для того, щоб всі знали, що в нашому місті є такий заклад. А я хочу зазначити, що таких закладів по всій Україні – наразі центр відвідують 63 дитини до 18 років та 22 до 35 років. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».